Благодійний ярмарок відбувся у Кропивницькому в Міжнародний день захисту безпритульних тварин. У центральному сквері роздавали кошенят, якими опікується громадська організація «Щасливий пес». Хочу к мамі, папі. Це кошеня шукає родину. На благодійний ярмарок принесли з притулку 7 котів різного віку. Волонтери організації «Щасливий пес» показують перехожим фотографії тварин, які живуть у притулку. Ми сьогодні проводимо фотосесію, фотографії, на яких зображені тварини, які знаходяться під опікою організації. А також благодійний ярмарок, ми його проводимо кожен день, але сьогодні він, так сказати, усилений тим, що ми прилаштовуємо доволі численну кількість кошенят. Кошенята народилися у підвалі, вона їх вивела, помітила, наша волонтер помітила, забрала, тут було їх 5, 2 хлопчиків забрали. Їм приблизно 2 місяці, звуть їх Кларочка, Розочка та Рапунцель. Вони теж шукають собі дім, одну вже забронювали сьогодні, тобто маємо надію, що їм не прийдеться повертатися до притулку.